Оприлюднення причини смерті зірки серіалу «Друзі» Меттью Перрі очолили Google Тренди в суботу 16 грудня в Україні, Німеччині, Польщі та США. В Штатах день лише розпочався, як уже понад 2 мільйони запитів на цю тему. Смерть трапилася внаслідок дії кетаміну. Через цю знеболювальну і заспокійливу речовину він знепритомнів і занурився у воду в басейні. У Великобританії тема пошуків номер один – інтерв'ю Шуті Гатва, шотландського актора відомого серіалу «Сексуальна освіта». Він – перший чорношкірий, хто зіграв доктора Хто чи доктора Ху, точніше його 15-те перевтілення. Актор дуже хвилювався. В Британії всі в очікуванні прем'єри першого епізоду, яка припадає на Різдво 25 грудня. І додам ще три топ-статті, які найбільше читають в суботу підписники британської «Guardian».